історія кожного нашого героя – це історія мужнього протистояння, тривалої, виснажливої боротьби, болю й терпіння і творення неможливого. Вони – маленькі пацієнти Міжнародної клініки відновного лікування у Трускавці. Їх одвічний суперник, якому вони протистоять день і ніч практично з перших хвилин свого народження – дитячий церебральний параліч. Олександра приїхала з мамою з Київської області. Цього року вона йтиме у перший клас. Неабиякий стимул вчитися самостійно ходити. Поки що кроки непевні, та мила посмішка, сповнена рішучості, підказує – все у неї вийде. Ми рік і 3 місяці ми потрапили перший раз до Трускавця, до Володимира Ілліча. І вже після першого курсу були дуже хороші результати. Дитина почала перевертатися, тримати голову. До року і 3 місяці вона взагалі не тримала голову, не сиділа, не повзала. Зараз це вже в нас 18-й курс лікування. 6 років ми їздимо сюди і тільки сюди. Крім того, займаємося багато вдома. Намагаємося приїздити сюди кожні 3,5-4 місяці, 3-4 рази на рік. І є дуже хороші результати. Дитина почала сидіти, сідати, повзати, стояти на колінах. Зараз робить спроби вставання біля опори. Навчилася злазити з дивану. Ходимо до звичайного садочку зі звичайними дітками, займаємося вдома. Клініка для нас – це другий дім. Москвич Інокентій Трошки незабаром закінчить 8 клас. Займається у звичайній школі. Батьки переконані, що це стало можливим завдяки постійним курсам реабілітації, які він проходить у клініці впродовж цих 8 років навчання. Вот за эти 8 лет результат налицо. Ну, во-первых, правая рука великолепно работает. Ребенок может и поднять и тяжести, как тяжести, так и мелкая моторика. Он сейчас и рисует, правда, пишет левой рукой. Полностью, значит, стало разгибаться колено, правое колено. Улучшилась, во-первых, речь. Мы сюда приезжаем как себе домой. Все его знают, и все, нам комфортно, нам здесь хорошо, мы живем в клинике, все нас устраивает. Кеша, самое главное, у ребенка хорошее настроение, хороший позитив, желание работать, общаться с инструкторами, это немаловажно. И это все влияет как раз на реабилитацию, на его как раз походку, на его развитие, на все. Інтенсивна реабілітація за методом професора Козявкіна дала можливість Інокентію не лише успішно інтегрувати в середовище своїх здорових ровесників, а й спонукає мріяти. Я б ще раз поїхав в океані, б, на океані б, попригав би на волнах. До 6 років Андреас Рот був здоровим, життєрадісним хлопчаком. Трагедія змінила його життя та цілої родини на до і після. Він потонув, практично покинув цей світ. Андреаса врятували і продовжують це робити впродовж 11 років. Ми узнали, теж одні з Германії приїжджали сюди, і вони нам посоветували. І у них син встав на ноги і пішов. Ну, він у них з народження, а у нас это был несчастный случай. Мы снимаем спастику здесь. А так мы всем довольны. Спасибо всем. Коли народилася ця мила 3-річна Марічка з Броварів, лікарі озвучили діагноз та позбавили батьків надії. Дитина приречена на нерухомість. Мама з цим не погодилася і заручилася підтримкою фахівців клініки у боротьбі із безжальним недугом. 6 місяців ми перший раз поїхали во Львов, в еліту. І от кожен місяць ми приїжджали туди, во Львов, по 5 днів на ранню реабілітацію, і вже після року почали приїжджати сюди. Ребенок у мене і сам встає, і кушає, і хоче писати, і рисувати, і умненький. Хочу сказати спасибо всім врачам, тому що дійсно витащили мені ребенка. Ніколи не здаватися, боротися і починати цю боротьбу якомога раніше.
Цим керується Зоя Подолян, мама дворічної Ритулі. Дівчинка народилася із вадою внутрішньоутробного розвитку. Всупереч прогнозам англійських лікарів, дитина робить тут свої перші впевнені кроки. Это уникальный метод лечения, его нет в других странах. Я очень много разных клиник пересмотрела перед тем, как приехать сюда. Мы, это наш четвертый заезд, мы здесь были уже 3 раза до этого. И каждый раз после лечения у нас явные улучшения. То есть улучшение речи, улучшение координации, улучшение понимания мира. У нас диагноз гипоплазия мозжечкового червя, и чем раньше начать лечение с таким диагнозом, тем лучше будет для ребенка в будущем. То есть после первого заезда мы были очень маленькие, нам был годик, мы плохо сидели, у нас спинка неровная была, у нас, мы стали сидеть сами, самостоятельно, у нас выпрямилась спина, мы стали вставать на ножки, держаться за кроватку. После второго заезда мы начали топать немножко сами, и сейчас ходит она самостоятельно. На відміну від попередніх пацієнтів, 13-річний Абдул-Азіз в Трускавецькій клініці вперше. Він із Кувейту. Вже за перший тиждень перебування тут є відчутні результати. Ми тут лише кілька днів, але вже бачимо результати. Практично з кожним днем його стан поліпшується. Плануємо приїхати сюди ще раз у серпні. До речі, впродовж останніх років кількість пацієнтів із країн Близького Сходу постійно зростає. Тому наприкінці минулого року, відповідно до підписаної угоди, на базі Cambridge Medical and Rehabilitation Center в Об'єднаних Арабських Еміратах розпочав роботу Центр лікування та реабілітації за методом професора Козявкіна. Планується, що незабаром буде відкрито цілу мережу подібних центрів. До роботи в них залучатимуть іноземних медичних фахівців, які пройшли навчання та отримали акредитацію в Центрі освіти та сертифікації за методом професора Козявкіна, який діє на базі Міжнародної клініки відновного лікування у Трускавці.